Людота настала, осінь в гості залітала, і листки подарувала, і червоні, і жовтенькі. Ой, які ж вони гарненькі! Приходь, Ванюша. Приходим.
сердечко. А ты сердечко как-то фа? Я не могу фуфейта. Юлечка, дякую за увагу. Даша ще вірші приготувала. Виходь, Даша. Дайся на листочку. Нині. Нині восьми не чули. І потім дитяні. Теплі. Барви на дорогі. І ти буде нас вона. Дуже дякую. Дякую. А ще Кристина знає вірш. Виходь, Кристина. Сива. Сива осень на полете дожди косы восплыла. Спили яблочки на возе, то попустит девица. И вон дверечка, да не сможет забыть. Очень быстро училась, девочек на скайп. Ой, малята, а де ж подівся наш листочок? Шукай. Піду я шукаю. Ось так. Є-є-є-є. Немає. Так. Може там? Ні. А я спитаю. Ні. Ні, ось так. Ось так. І мене ви відшукали!
собой фрукты, їжачок на колючках приніс. Ось вони! На колючках їжачка вже сиділи два грибка. Діти, а що це? Груша. Правильно, яблучка і грушка. А зараз ми ще заспіваємо пісеньку про осінні дари. Дощик
нам приготував. А наша воробинка Софійка знає вірші. Де моя Софійка? Для калини. Для про калину і. Горобинки, тож не сумуйте. Давайте подаруємо всім таночок. Підходьмо, калини. Падають крапинки, дощі, дощі.
Це зупинка.